Вітаю вас, шановні пані та панове. Чемпіонату Європи. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» був близьким до здобуття 3 очок в Луганську, але не склалося. Розпочали гру рівняни з розвідки, освоївшись, перейшли до активних дій. На 12-й хвилині Мар'ян Маринюк вивів гостей вперед, а на 18-й Юрій Когут перевагу подвоїв. На жаль, піти на перерву з різницею 2 м'яча нашій команді не судилося. Вже через хвилину Тарас Кузь відставання скоротив. Далі гірше на 24-й хвилині Ярослав Заворотній робить рахунок рівним. Знову вперед рівняни вийшли на 28-й хвилині, коли Михайло Волянюк першим встиг на добивання. На останніх хвилинах гри ЛТК пішов ва-банк, замінивши воротаря польовим гравцем. Ризик себе виправдав, і капітан луганчан Артем Рось на передостанній хвилині врятував свою команду від поразки. Отож, ЛТК «Кардинал» 3-3. Якщо пригадати, що в першому колі наша команда виграла 4-0, то це, звісно, не дуже хороший результат. Але з іншого боку, не можна не відзначити прогрес луганчан, які, до слова, не так давно у себе на майданчику обіграли чемпіона івано-франківський «Ураган». Після нічиєї у Луганську «Кардинал» не зміг суттєво наблизитися до четвертої сходинки, де нині «Єнакиєвець». Клуб з Донеччини, який цей тур пропускав, нині має перевагу над рівнянами в 4 очки. Наступний матч рівняни проведуть вдома у суботу, 19 листопада, проти харківського «Локомотива». Початок зустрічі о 13-й годині. Тим часом у Рівному триває чемпіонат міста з футзалу. Позаду другий тур. Одним з найнапруженіших було протистояння Славії та Хіміка. Уривки цієї зустрічі на ваших екранах. У підсумку глядачі побачили 13 голів, а Славія перемогла 8-5. Щодо Хіміка, то цей колектив зібрався з ініціативи гравців, які колись виступали за одноіменну команду в чемпіонаті області з великого футболу. Заявилися на участь в змаганнях хлопці за власні кошти. В інших матчах другого туру Феміда обіграла команду рятувальників Рівне 112. Сокіл був сильнішим за Карат, а об'єднаний колектив 4-ї спортшколи та Мигу переміг Ребелс. Таким чином, без втрат поки що йдуть Славія та ДСШ-4 Мигу. Нагадаємо, ігри чемпіонату Рівного з футзалу проходять по вівторках і четвергах у спортзалі 4-ї спортшколи. А вже на початку грудня в спортзалі 26-ї школи стартує друга ліга чемпіонату міста, в якій очікується участь 16 колективів. Виконком обласної федерації футболу підвів риску під сезоном 2011, назвавши найкращих у різноманітних номінаціях. Левову частину нагород, що природньо дісталося представникам чемпіона області Оржицького ОДЕКа. Відтак найкращим захисником, півзахисником та нападником названо відповідно Сергія Чекалюка, Андрія Оксанюка та Віктора Газицького. Нагадаємо, останній забив у чемпіонаті найбільше – 22 голи. Перемогли у відповідних номінаціях і президент та тренер Оржиців Мирон Чернецький та Олег Кучер, а також поле ОДЕКа визнано найкращим. От приз найкращого голкіпера дістався воротарю віце-чемпіона області Рівненської Славії Юрію Кособуцькому. Представник цієї ж команди Максим Новосад став відкриттям року. Ще один приз справедливої гри вирушить до Городка, його володарем стало Роко. Крім цього, виконком обрав делегатів, які 30 листопада представлятимуть Рівненщину на Конгресі Федерації футболу України у Києві. До столиці поїдуть голова обласної федерації Володимир Поліщук, керівник інваспорту Віктор Кучер, а також березнівський спортивний функціонер Євген Лев. Цікаво, що члени виконкому не підтримали пропоновану паном Поліщуком кандидатуру виконавчого директора ФФУ Олександра Бондурка. Баскетболісти «Пульсара» завершили в нічю черговий спарений тур. Щоправда, якщо до цього рівняни вигравали в суботу і програвали в неділю, то у кременчуці все було навпаки. У першому матчі, перемагаючи у четвертій кремі з різницею в 10 очок, у підсумку пульсарівці поступилися 82-92. У повторному поєдинку господарі вже шансів не мали – 87-67 на користь «Пульсара». Матчі наступного туру підопічні Михайла Переверзія проведуть 19-20 листопада у Тернополі.
Волейболістки Регіни Мегу у себе на майданчику двічі обіграли Доноет Донецьк 3-0-3-0. Таким чином, після 6 матчів в активі рівнянок 4 перемоги, а відтак третє місце серед команд вищої ліги. Наступні ігри Регіна проведе 26-27 листопада у Сєвєродонецьку проти Сєвєродончанки 2. Переможна хода рівненського фаворита у західноукраїнській хокейній лізі триває. У черговому турі рівняни розгромили у Луцьку тамтешній Любарт 8-0. Таким чином у рівнян після 4 ігор 4 перемоги, 24 шайби забито і лише 3 пропущено. Наступну зустріч фаворит проведе 20 листопада проти івано-франківського Цунамі. Золота осінь Рівного. Турнір з художньої гімнастики під такою назвою протягом 2 днів проходив у спорткомплексі ДСШ номер 4. Участь у змаганнях взяло 30 команд, причому не лише з України, але й з Росії та Латвії. Вік учасниць від 20 до 4 років. Відбувався турнір «Золота осінь Рівного» вже в четверте. Фахівці говорять про ріст рівня змагань. Приємно, що у двох вікових групах перемогу здобули рівнянки. У кожному віці є 5-6 до 10 дуже сильних гімнасток. Кожен. Ну, тут з маленьких вікових категорій, з 2007-го навіть року дітки були. Ну, звичайно, там дуже високий рівень підготовки. Ну, десь з 2003-го року вже починаючи є на що подивитись. Кубок області з пауерліфтингу вже вчетверте відбувся у Рівному спортзалі центру «Інваспорт». Змагалося понад 70 спортсменів, причому не лише з Рівненщини, але й зі Львова, Луцька та Нетішина. Серед учасників чимало спортсменів, які вже можуть похвалитися успіхами на всеукраїнській арені. Так, цього року Тарас Гринь був чемпіоном, а Ганна Лук'янчук – срібною призеркою чемпіонату України серед юніорів. Змагався сьогодні в категорії до 59 кілограм. Хотів зробити кандидата в майстер спорту України, але не вийшло, виконав тільки перший розряд. Я цим повністю задоволений. Я його обрала, тому що він файний. Я думаю, що це гарний спорт. Він тренує м'язи тіла і має відчувати себе сильнішою, не бути слабкою. У підсумку найкращі результати показала збірна Кузнецовська. Друге та третє місця між собою розділили команди Рівного та Млинова. В особистому заліку абсолютно перший здобув млинівчанин Валентин Савран, який підняв вагу 690 кілограмів. Змагання проводяться з метою відбору найсильніших спортсменів. Вони тут виступають, показують свої результати поточні, виконують розряди, виконують норматив кандидата в майстри спорту і потім найсильніших спортсменів. Ми відбираємо в збірну команду області за результатами змагань для поїздки на чемпіонат Кубок України. Чемпіонат Рівного з настільного тенісу став 13-м видом міської спартакіади. Участь в змаганнях брало 13 команд навчальних закладів та трудових колективів. Система проведення. 4 підгрупи грають між собою, а потім грають стикові. Перше, четверте, п'яте, восьме, дев'яте, дванадцяте місце. Условия здесь, конечно, тяжелые. Хотелось бы играть в более свободном зале, где есть место и для болельщиков, и для участников. Сегодня у нас недосконала материально-технічна база, и сегодня мы вишукуємо можливості тому чи іншому вузі, в тому чи іншому колективі популяризувати вид спорту. Сьогодні ми вирішили на нараді керівників, саме власне дається в цьому коледжі нам зал, де ми можемо сміло проводити ці змагання. Один з фаворитів турніру – третьокурсник технічного коледжу Юрій Грушинець. Незважаючи на молодий вік, він вже тричі був чемпіоном міста. Тому про фаворитів і про секрети успіху говорить доволі впевнено. На цьому турнірі присутні багато учасників, є як і професіонали, є любителі. На цьому турнірі, я вважаю, є декілька команд, які можуть перемогти. Це ми, я представляю технічний коледж. Це коледж, який приймає ці змагання економіки та бізнесу, аграрний та ще є декілька сильних команд. Краще, звичайно, починати з молодших років, це десь з 7-8 років. Бути психологічно стійким, це така гра, що потрібно мати хорошу психологію. Втім, таких як Юрій нині в місті небагато. Організатори турніру констатують, настільний теніс у Рівному переживає не найкращі часи. Серед шкіл ми не проводимо настольного тенісу, тому росту такого у нас немає. Якби у нас це було в спартакіаді, припустимо, міста, серед школи і області,
то был бы, конечно, толчок очень сильный. Ведь играют все ведомства, проводят змагания, все-все ведомства. И общества все проводят. Вот «Колос» проводят. И играют, жаль, там играют только взрослые. Не играют, не мають дітей. У підсумку серед технікумів, коледжів та ПТУ перше, друге та третє місця дісталися командам технічного та аграрного коледжів, а також музучилища. Переможцем чемпіонату серед університетів та трудових колективів стала команда МЕГУ. Друге місце у водників, третє у Промінвестбанка. Спартакіада у нас проходить з 15 видів спорту, і сьогодні змагання з настільного тенісу – це є предостанній вид. Є спортивна конкуренція, є спортивна боротьба. І чекаємо по завершенні, а останній вид є завершення – баскетбол, чоловіки і жінки. Хто переможе в даній спартакіаді? І на сам кінець школярів та їх батьків влада Рівного запрошує до занять спортом місце – шкільні спортзали. На їх базі створено так звані дозвілєві центри. В одному з таких, у 13-й школі Рівного, на честь 40-річчя закладу влаштували сімейні змагання. Любимо сім'єю відпочивати, активний спосіб життя взагалі підтримуємо. Нам дуже цей захід сподобався. Хочемо подякувати Михайлу Миколаєвичу, нашому директору. Завдяки донечці попали сюди, і нам дуже сподобалось. Це не перший захід. Протягом двох місяців проходять конкурси, змагання в школі, до 40-річчя школи. Сьогодні, в суботу і в неділю, в рамках роботи дозвілевого центру проводиться змагання 13-та і я, плюс моя сім'я. Наступна субота – це будуть змагання між батьками, що проживають в мікрорайоні нашої школи. І в неділю ми запрошуємо всіх випускників різних років на змагання з волейболу. В міському управлінні освіти розповідають, нині чимало дітей звільнені від занять фізкультурою, а тому дозвілєві центри мають хоча б частково замінити уроки. Хочу запросити всіх батьків, дітей міста, в навчальні заклади нашого міста, де працюють дозвілєві центри. Це починаючи ювілейний район, 19-та школа, 23-та, 26-та, 27-та. Потім йдемо центр міста нашого, охоплені такі школи, третя гімназія, перша, друга, район Відінська, там є в нас 9-та, 11-та школа, 18-та працюють дозвілеві центри. І район Північний, ви бачите, 13-та школа, центри працюють, в 22-й школі, в 25-й, в 28-й. Тобто в суботу, в неділю з 10-ї до 15:00 ми всіх запрошуємо пограти в ігри, позайматися в спортивних залах. Вхід завжди відбувається тут, і ми не проводимо через школу їх. Через ці двері маєте на увазі? Тобто школа перекривається, проходять сюдою і в роздягалку спокійно собі заходять. Тут без питань. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь з телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.